pense beaucoup à l'Ukraine. Avec les mots de la poétesse Lesia Ukrainka. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine. Revoir une fois ma terre lointaine. Contempler encore le Dniepr si bleu. Et vivre ou mourir m'importe bien peu. Revoir une fois les terres, les plaines. Et brûler au feu des pensées anciennes. Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Вітаю, друзі, вітаю. Почала я сьогодні зі слів Катерин Деньов, яка зі сцени Каннського кінофестивалю прочитала поезію Лесі Українки. Але, ви знаєте, якби я мала доступ до Катерин Деньов, то я би попросила її читати не поезію, яка звучить так: «Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія сама». Одна надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки, гадки, ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна». І ви розумієте, репрезентація України на Каннському кінофестивалі зі слів «Ні долі, ні волі», які підкріплені іменем Леся Українка, зважаючи на те, що і доля, і воля у Лесі Українки була ще й яка, ще й багатьом запозичити, в тому числі французам є, це трошечки пониження градусу, навіть не трошечки. Я не знаю, який вплив мала ця поезія на французьку публіку, але що я хочу сказати? Насправді, Леся зверталася до французів неодноразово, гадаю, але одним із найвідоміших звернень Лесі Українки до французів, яке не зле було б зараз їм теж перечитати, для того, щоб усвідомити, якого типу людьми є українці, і що насправді вони хочуть їм донести, і намагаються донести ще 100 років тому, і зараз ми все знаходимося ще там же, нас воліють цитувати через «Ні долі, ні волі». Водночас Леся Українка написала памфлет, який називається «Голос однієї російської, ув'язненої ще у 1896 році». І цей голос, і цей памфлет був французькою мовою, тому що Леся після того, як було короновано царя Ніколая II, і Леся спостерігала, як відбувалася коронація, і як відбувалося святкування в Києві, і як потім Ніколай II поїхав у Францію, як його приймали поети, художники і всі ті французики, які надрочували, надрочують і ще якийсь час надрочуватимуть на російську культуру, Леся зрештою вирішила висловитися, тому що їй було огидно бачити ту увагу світу культури до представника світу, який з культурою і величчю нічого спільного не має. І я зацитую слова Лесі, які насправді мали звучати на міжнародних платформах постійно, для того, щоб нарешті, можливо, світ задумався про те, що українці і українська інтелектуальна еліта намагається донести до світу уже чи не першу сотню років. Тож, цитую, авіз і нині там до слова. Отже, чи ви знаєте, славетні побратими, що таке убожество? Убожество країни, яку ви називаєте такою великою. Це ж ваше улюблене слово, це бідне слово «велич», смак до величного природжений французом. Так, Росія величезна. Росіянина можна заслати аж на край світу, не покидаючи поза державні межі. Так, Росія величезна. Голод, неосвіченість, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця. І всі ці великі нещастя величезні, колосальні, грандіозні. Наші царі перевищили царів єгипетських своєю схильністю до масивного. Їхні піраміди високі і дуже міцні. Ваша Бастілія була ніщо в порівнянні з ними.
Приходьте ж, великі поети, великі артисти, подивитися на велич наших бастильних фортець. Зійдіть з естрад, здійміть ваше кутурне і огляньте нашу прекрасну в'язницю. Не бійтесь, побратими, в'язниця поетів, що люблять волю, батьківщину і народ, не така тісна, як інші місця ув'язнення. Вона простора, її славетне ім'я – Росія. Поет може там мешкати і навіть у безпеці, позбавившись тільки імені або позбавившись усього. Живіть собі спокійно, побратими, прославлені вашими великими іменами. А ти, французьку музу, вибач, співачці невільниці, позбавлений імені, все-таки я менше тебе зневажила своєю убогою прозою, ніж твої вільні друзі в своїх прекрасних улесливих віршах. І підпис. Ув'язнена. Тож, ви знаєте, коли Україну представляють, цитуючи Лесю Українку, це не може бути неприємним. Очевидно, це, знову ж таки, чергова згадка про Україну. Але коли для присвяти обирають слова «ні долі, ні волі, надія одна», попри те, що Леся Українка у своєму памфлеті підписується як ув'язнена, ми бачимо дуже вільну людину. Набагато вільнішу, ніж всі ті французи, які обслуговують світ культури. Що тоді вони оспівували Ніколая II, що зараз вони проводять Каннський кінофестиваль, ігноруючи війну в Україні і розставляючи власні пріоритети згідно своїм якимось дуже специфічним ДНК. Тож, тема перша – Каннський кінофестиваль. Я, знову ж таки, не маю ніяких претензій до Катерин Деньов, принаймні вона проговорила про Україну і звернула увагу на те, що відбувається, що війна, багато українців зовнішньо переселені, вони втратили домівки, можливо, цей акцент накладається на поезію Лесі Українки. Я дуже вдячна за згадку. Натомість мені хочеться поговорити про лицемірство Каннського кінофестивалю і, зокрема, процитувати пост Даші Бадьор. Пост є у неї у Фейсбуку, ви можете знайти і подивитися його, прочитати повністю, а я вам його зацитую у такому вільному моєму перекладі для того, щоб ви зрозуміли, чому мені важливо про це говорити і чому мені хочеться цю інформацію зробити публічною. Так, я приберу зараз пост. От ви могли вже подивитися, як знайти Дашу у Фейсбуку, а я починаю цитувати. Вчора Каннський кінофестиваль відкрився фільмом Жанна Дюбарі, режисерки Мейвен із нею та Джонні Деппом в головних ролях. Відгуки, скажімо так, неоднозначні, але найцікавіше, як завжди, у питанні фінансування. Одним із співпродюсерів фільму є Константин Йолкін, російський продюсер, який продовжує працювати в Росії, знімаючи фільми та показуючи їх у кінотеатрах, а отже, сплачуючи податки та фінансуючи війну проти України. Жанна Дюбарі також вийде у російський прокат, як і багато французьких фільмів після 24 лютого 2022 року. Він також фінансуватиме фільм, мається на увазі, ракети та зброю, які використовують проти українців. І, можливо, прямо зараз, під час мого ефіру. Крім того, фільмом відкриття кінотеатру, якийсь там із кінопоказів цього року в Каннах є «Андеграунд» Міра Кустуріці, прямого спонсора російської війни проти України і друга Владіміра Путіна. «Андеграунд» вийшов у 1995 році, отримав золоту пальмову гілку, а Кустуріця тоді був просербським. Наскільки я розумію, взяв гроші з державного телебачення на фінансування фільму. Ну і взагалі у Еміра Кустуріці дуже багато є контроверсійних висловлювань стосовно війни Росії проти України, теж на це звернемо увагу. Каннський кінофестиваль заборонив усі акції протесту під час фестивалю, що також цікаво, тому що водночас проходять страйки гільдії сценаристів у США та масові протести у Франції проти пенсійної реформи. Але де протести, а де Каннський кінофестиваль? Є в програмі і один російський фільм, не головної програми, а в межах програми двотижневих режисерів, фільм Ільї Паволоцького «Блаж». На останній прес-конференції перед початком фестивалю, закінчує свій пост Даша, як повідомляє Variety, Тірі Фремо, гендиректор Каннського кінофестивалю, сказав, що фестиваль матиме політичну складову відповідно до своєї ДНК. Зрештою, я і думаю, що це і є та складова.
Чи не так? Тож, це про Канни. Декілька нюансів. А я нагадаю вам, що минулого року Каннський кінофестиваль мав відкривати фільм з назвою «Зет». А ви пам'ятаєте, що означала назва «Зет»? І взагалі французи дуже люблять облизувати і засовувати свої кінцівки росіян у всі свої отвори для того, щоб показати свою прихильність і приязність і готовність їх прийняти у будь-якій позі. Більше того, ви пам'ятаєте, там був фільм Кирила Серебрянікова про Чайковського, причому жахливий фільм, причому Кирил Серебрянніков на прес-конференції зганьбився, намагаючись Абрамовича якось відбілити, тобто все це пішло проти нього, але також я нагадаю вам, що минулого року, напередодні Каннського кінофестивалю, коли у Тьєрі Фремо запитали, що він думає про протести українців, проти того, щоб прибрати, ну, за те, щоб прибрати фільм Серебрянікова, то Тьєрі Фремо назвав українців радикалами та ультрасами. Ну, ви розумієте, куди ж без українського жахливого нацизму? Що я можу вам сказати? Цього року, для того, щоб доповнити всю цю прекрасну картину, я також зацитую слова Лєни Чеченіної, у якої на громадському вийшла стаття, сюжет, що називається «Канни, Євробачення і Держкіно, як Україну представляють на гучних культурних заходах». І далі я цитуватиму текст, який я побачила авторства Лєни. За якийсь час до Каннського кінофестивалю все ж стало відомо, що буде дві стрічки, які певним чином представлятимуть Україну. Одна документальна, одна короткометражна. Але, знову ж таки, це не ті програми, до яких прикута найбільша увага. По-перше, короткометражку «Як це було?» – це українсько-польська стрічка – покажуть в секції короткого метру. Це програма, начебто в якій дають золоту пальмову гілку, але до цієї програми увага не така прискіплива, як до основної. А також покажуть фільм «Звідки? Куди?». Це взагалі другорядна програма, в ній можна отримати якісь гранти і взагалі виробництво Польщі, Франції та України, і режисер там поляк, там йдеться про евакуацію українських біженців. Це про представленість України на Каннському кінофестивалі і тому, що наше Держкіно дуже сильно захоплюється тим, щоб віджати Довженко-центр, і зовсім не захоплюється тим, щоб гідно представляти Україну на величезній кінематографічній платформі, за якою слідкує весь світ і увага якої прикута до будь-яких важливих виступів. Як вам? Мені здається, що першу частину сьогоднішнього ефіру можна вважати закритою.